тиша в лісі. Тільки дощ капає. Вітаю. Добрий ранок. Ліс сьогодні зустрів нас дрібним дощиком і таким густим туманом. На календарі пізня осінь вже. І ліс такий тепер тихий. В тумані гори вкутані. Вологість висока. Ідемо сьогодні на прогулянку з Найком. Ну і звісно подивимося грибочків. Минулий раз я був, то були молоді гриби, так що їх можна знайти. Все, що буде, покажу вам цікавого перегляду. Така волога погода сприяє саламандрам. Вони тепер активні. Їх доста часто зустрічаються. Чим вище, тим холодніше. Вже почав іти дрібний сніжок. У нас є перші гриби на сьогодні. О! Який моцний. А, шапка відламалася. О, яка краса. О, що за гриби. Просто делікатні. Дивіться, що за гриби. І це в таку пізню пору. Ха. Чудесні гриби. Такі моцні. І чисті. Просто краса. Добре. Йдемо далі. Ну, я їх пообчищав. Ну, я вам скажу, що це ще в літі попробуй такі гриби знайти. Такі чудесні. Та як за ними не піти? Хоч пізна пора, але вони того варті. Найка вже там щось сокоти. Та сніжок посилюється. Йдемо далі, поки не запало. Сніжок посилюється. Вже починає біліти листечко. Ну, тут є рибочок. Добрий, чудовий риб. Там ще бачу. Добре, сидимо тут. Це чудовий. Добре, йдемо далі, бо сніг, просто снігопад почався. Що, Найка? Ти любиш цю погоду, да? Така вже справжня зима, такий снігопад. Іде? Подивіться, яка краса. Що за гриби? Тут такий ще виглядає. О! Паде сніжок, а гриби є. Ну, подивимося на них. Добрий. Що, Найка? Знайшли грибів? Ага. Добре, біжи шукай. Давай. Такі на високих ножках.
Ух. Оце моцний. На, то це такий гриб. Три гриби. Можна йти додому. Такі великі гриби. Емоції. Що за моцний гриб? Добре. Йдемо далі. Зимова казка. Такий ще зустрівся нам. Хороший гриб. Чудовий. Хочеться їх збирати. Якщо ще знаєш, що вони є. Добре. Йдемо далі. Що, Найка? Ти що не казав, що це мухомор? О, там схований. Укутаний. Що, Найка? Який не знайшов гриба. О. Який чудовий. Просто казковий. Серед такого засніженого лісу. Такий твердючий. Файний гриб. Сніжок. Паде. Отут ще є саламандра. У мені би завмерла. Ну їм цей холод нічого. Да, риб хороший. Добре, йдемо далі. Так недалеко відійшов. То є ще один. Але то його. Мишка поїла. Добре. Наїзд далі його. Дуже краса в лісі. Просто зачаровує. Таке ж дивно. Йдеш, біло, а саламандрам сніг, та якби нічого. Багато їх так по снігу. Дивно так. Певно їм нічого. А та мишка поїла. На її здалі. Щось там десь вдалині знайшов. Ну, може, прийде. Ну, як щось там учув. Щось шукає. Як медвідь. Найка, йдемо далі, лишай.
А, мишка ножку з'їла. А так файний був гриб. Як вона вигризла. Добре, наїсть його. Сніжок трошки став. Але такий туман. Такий зимовий ліс. Добре, лише його треба добре обчистити. Най-ка, тікай, бо ти розтолочиш гриба. Ой, ти. О, це моцний, най-ка. То ти його повігнити. О, ти. Просто казковий. Королівський серед засніженого лісу. Це просто краса. Такий класний. Чудовий гриб. О, най-ка знайшов гарне місце тут. Тут ці гриби. І тут ще такі є. О. О, такий чудовий. Най-ка, ти молодець. Давай на нюх. Іди далі, давай. Риби чудові. Фух. Тут ще є, ми зразу не побачили. О, десь є риби. Хороший. Тут ще один є. О, най-ка. О. О, просто красень. Ось що за гриби. Це як у касті. Ух. Гриби чудесні. Класний. Гриби чистенькі такі. Дуже хороші гриби. Ну це так рідко трапляється. Але це так повезло знайти таку. То скільки їх? 6 штук. Ну, це так на одному місці трапилось. Ну, повезло так. Добре, йдемо далі. Найк, коли хоче печенюшку, підбігає ззаді і носиком штовхає рюкзак. То я вже знаю, що він щось хоче. Да, най-ка, на. Люби смаквалики. Що, най-ка, що було? Сніжок став, але посилюється на вечір трошки морозець, чути за пальці щипає. Зараз 3-я година,
будемо завершувати сьогоднішній наш похід до лісу. Походили достатньо, знайшли таких чудових грибочків. Ну, ще й не сподівався, такі гриби просто, ну, делікатні, такі моцні. Я вам скажу, у рюкзаку так вже відчутно. Є такі хороші гриби. Будемо йти додому, трошки змокли, нема потреби більше ходити. То й не треба, гриби ще, звісно, є. Є й час, щоб ходити, але не треба. Скільки їх треба. Знайки щось літає. Скільки їх треба, то є доста. Будемо йти додому. Вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми знайком додому. До зустрічі.